Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми сьогодні – це Юрій Чумоляк, лікар-нейрохірург медичного центру «Діамат». Ми сьогодні будемо з ним говорити про мінімально інвазивну нейрохірургію. Доброго ранку. Доброго ранку. Ради вас вітати в нашій програмі. Сьогодні дійсно будемо зачіпати важливу тему. І перше питання в мене одразу до вас. Що таке мінімально інвазивна хірургія, зокрема нейрохірургія? Мінімально інвазивна хірургія, з самої назви зрозуміло, що це хірургія, яка передбачає мінімальне травмування тканин. І на сьогоднішній день це, ну не боючись цього слова, можу сказати, що це найбільш сучасний тренд в медицині, в хірургії і, зокрема, і в нейрохірургії так само. Мінімальна інвазивність має дуже багато переваг, і, зокрема, це мінімальна травма тканин під час хірургії, відповідно, і кращі післяопераційні результати. Крім того, такий тип хірургії значно менший по тривалості, таким чином зменшуються деякі ризики анестезії. Такий тип хірургії, як правило, супроводжується меншим післяопераційним періодом. І, відповідно, і важливо, і соціальний фактор. Адже всі пацієнти питають, скільки часу нам потрібно буде на реабілітацію, тобто скільки часу буде потрібно для того, щоб вернутися в активне життя. Ну і, власне, виходячи з цих переваг, сучасна хірургія намагається бути мінімально інвазивною. Зокрема, не відстає в цьому плані нейрохірургія. І якщо ми говоримо про нейрохірургію спинного мозку або хірургію головного мозку, то існує чимало технологій, які дозволяють зменшити об'єм, або ми називаємо це доступом до тієї ділянки, на якій потрібно здійснити хірургічне втручання. Серед цих технологій чільне місце займає мікрохірургічна техніка. Саме наявність мікрохірургічної техніки свого часу зробила революцію нейрохірургії в 60-х роках і дозволила виконувати такі втручання, які до цього виконати було просто неможливо. Нічого не стоїть на місці, і на сьогоднішній день, окрім того, що вдосконалюється мікрохірургічна техніка, з'являються нові технології, зокрема ендоскопічна техніка, зокрема різні асистуючі техніки, коли використовуючи мікрохірургію, ми також залучаємо ендоскопічне обладнання або навпаки. От ви кажете, що вона стає все більш популярною, йдемо в ногу з часом, так би мовити. А в чому плюси, якщо порівнювати от з давніми роками якимось? Ну, перш за все, плюси – це якісніше надання допомоги. Тобто на сьогоднішній день з використанням мікроскопа або ендоскопа ми можемо досягти тієї ж мети, значно швидше і, саме головне, значно якісніше. Ми можемо добре візуалізувати ті структури, які було неможливо візуалізувати без мікрохірургічної техніки. Таким чином, це надзвичайно серйозний крок вперед, оскільки без чіткої візуалізації певні втручання зробити неможливо просто. Чи можливо застосування мінімально інвазивної хірургії для лікування КЛ, ГРШ і міжхребцевих дисків? Так, без сумніву. Ви знаєте, що грижі або кіли міжхребцевих дисків – це надзвичайно актуальна проблема на сьогоднішній день, оскільки ми дедалі більше сидимо, скажімо так, навіть коли треба здійснити, подолати якусь відстань, то ми, як правило, долаємо її в сидячому положенні. На жаль, ми менше рухаємося, більше, скажімо так, ведемо такий пасивний спосіб життя, дивлячись на те, що темп життя зростає.
І це, в свою чергу, призводить до збільшення кількості якраз утворення кіл міжхребцевих дисків. Тому їхнє лікування, зокрема їхнє хірургічне лікування, на сьогоднішній день це досить актуальна проблема і в світі, і в Україні. Мінімально інвазивна хірургія і в цьому випадку дозволяє значно ефективніше надавати допомогу медичним цим пацієнтам, зокрема виконувати хірургічні втручання, які дозволяють на другий день піти з лікарні. Це здавалося неможливим ще, мабуть, кілька десятиліть назад, навіть я б сказав, десь 15 років назад. Але на сьогоднішній день в світі, там, де можливо виконати операцію мінімально інвазивно на хребті, намагаються це зробити мінімально інвазивно. От про грижі ми заговорили, що можете сказати про них, наскільки це зараз поширено, серед яких категорій населення, чи можна сказати, що ця хвороба, ця проблема молодіє? Так, можна, я почну з останнього. Можна сказати, що молодіє. От кілька пацієнтів, які ми оперували, вони не досягли навіть 15-річного віку. Що з точки зору патогенезу або механізмів розвитку цього захворювання до кінця і не зрозуміло. Можливо, має місце якийсь травматичний фактор, але ці хвороби помолоділи. Як я вже казав, не останню роль в цьому відіграє спосіб життя. І от малорухливий спосіб життя, нерегулярні фізичні навантаження – це ті фактори, які впливають на ослаблення наших м'язів, які тримають хребет, і врешті-решт ті фактори, які призводять до утворення гриж міжхребцевих дисків. Що таке грижа міжхребцевих дисків, щоб наші телеглядачі зрозуміли, це таке вип'ячування хрящової тканини, яка знаходиться між кожним хребцем. І оце вип'ячування, воно стискає нерв. Тому типовим клінічним проявом грижі міжхребцевого диску є біль не тільки в хребті, а біль в нозі. Причому цей біль інколи нестерпний і вимагає використання дуже потужних знеболюючих препаратів, зокрема анальгетиків, наркотичних. Ця проблема є надзвичайно актуальною. Ну, мабуть, якщо у відсотках, то серед всіх пацієнтів, мабуть, відсотків 70, 60, 70 – це пацієнти з кілами міжхребцевих дисків. А наскільки взагалі в цей момент важливо звернутися вчасно до лікаря, своєчасне звернення, і наскільки люди цього дотримуються, так би мовити? Ну, звернутися до лікаря варто в будь-якому випадку, і це важливо в будь-якому випадку. При симптомах, коли болить поперек, а особливо, коли цей біль поширюється на ногу, я би радив не гаяти час і звернутися в першу чергу до сімейного лікаря. Крім того, скажімо так, слід звернути увагу на те, як працює кінцівка. Якщо, окрім болю, пацієнт бачить, що не працює так, як до того працювала стопа, то це надзвичайно загрозлива ситуація і треба терміново звертатися до лікаря. Зазвичай, в більшості випадків, ці симптоми добре піддаються медикаментозному лікуванню. Близько 85% випадків не потребуватимуть в подальшому хірургічного лікування. Але ще раз повторюю, що не слід затягувати із зверненням до лікаря і не слід затягувати із діагностикою. А далі я поговоримо із вами про методики, тубулярна методика, що це взагалі таке і які її переваги? Тубулярна методика передбачає видалення кіли міжхребцевого диску з використанням так званого тубулярного ретрактора. Що це таке нормальною мовою? Це спеціальний ранорозширювач, який
встановлюється саме в те місце, де знаходиться кіло міжхребцевого диску. Цей тубулярний ранорозширювач вимагає розріз шкіри близько 2 см, не більше. Тобто можете собі уявити, що розріз шкіри довжиною, як поперечний переріз нашого пальця, він на сьогоднішній день дає можливість з використанням саме тубулярної методики видалити кілу міжхребцевого диску, яка тисне на той чи інший корінець спинного мозку. Отже, під час тубулярної дискектомії ми працюємо у надзвичайно вузькому каналі, в такій трубі свого роду. І всі інструменти, вся техніка підібрані таким чином, щоб не заважати один одному і щоб можна працювати в цьому вузькому просторі. Це, я повинен сказати, трошки складніше для хірурга, але це набагато, скажімо, вигідніше, якщо можна так виразитися, для пацієнта. В першу чергу це згадані на початку передачі терміни самого втручання і терміни післяопераційного періоду. Тубулярна методика дозволяє відпустити пацієнта додому на другу добу після операції і дозволяє відразу сідати пацієнту. От якраз вас хочу питати, що така медицина одного дня і хірургія одного дня, і наскільки взагалі це реально поширено в Україні? Хірургія одного дня – термін доволі розповсюджений в Сполучених Штатах і в Західній Європі. Цей термін означає, що для госпіталізації пацієнта і для виконання хірургії достатньо однієї доби. Ну, можливо, це не в абсолютному значенні, тобто, можливо, там одна доба, можливо, дві доби. Але в цілому цей термін означає надзвичайно коротке перебування в стаціонарі, в лікарні. В Україні хірургія одного дня теж набуває обертів. Зокрема, в медичному центрі «Діамет» в Ужгороді ця технологія, ну, я б сказав, на надзвичайно високому рівні вже розвинена і продовжує розвиватися далі. Чому це стало можливим? Тому що існує специфічне обладнання, яке, власне, дозволяє виконати ці всі методики, а також в центрі «Діамет» наявні всі діагностичні засоби, які дають можливість не гаяти часу. Що це означає, що я маю на увазі? Якщо пацієнт зранку приходить в клініку, то, мабуть, ну, немає такої півгодини, щоб з ним щось не відбувалося. Зранку він починає виконувати лабораторні обстеження, потім інструментальні обстеження, потім відразу його дивляться суміжні спеціалісти. Десь в обід, можливо, виконується хірургічне втручання, і ввечері він уже ходить і відпочиває. Як правило, зранку ми відпускаємо його додому. А ви приїхали от з обласного центру, з медичного центру «Діамет», в якому працюєте. Чи можна сказати, якщо брати до уваги обладнання, там, методи лікування, що от надання медичних послуг саме в цьому центрі йде в ногу з часом і на досить такому належному рівні, наскільки я розумію? Так, це надзвичайно високий рівень. І ще раз повторюся, це стало можливим завдяки наявності високотехнологічного обладнання і наявності команди фахівців, які вміють працювати на цьому обладнанні. Зрозуміло, що на сьогоднішній день ці дві невід'ємні складові успішного надання медичної допомоги. Одне неможливе без іншого. І успіх, мабуть, буде там, де будуть оптимально підібрані ці дві склади. Про перспективи ендоскопічної нейрохірургії, як мінінвазивної технології, розкажіть. Ендоскопічна технологія – це технологія, яка дозволяє побачити
ту або іншу ділянку, яка нас цікавить, за допомогою ендоскопу. Що таке ендоскоп? Це прилад, це інструмент хірургічний, який дозволяє дуже малесеньким доступом підібратися до ділянки мозку і дозволяє візуалізувати ту чи іншу проблему за допомогою системи лінз, які розташовані безпосередньо на кінці оцього. Тобто камера вже. Так. Угу. Але на відміну від мікроскопа, де оптичний блок знаходиться поруч з обличчям хірурга, в ендоскопах реалізована технологія, коли оптичний блок знаходиться в безпосередній близькості від місця, яке є проблемою тою чи іншою. Є величезна кількість різних типів цих систем, є певні покази і певні нозології, певні захворювання, які можуть лікуватися цією технологією. І на моє глибоке переконання, ця технологія буде розвиватися. Це велика перспектива. А які можливості дає використання операційного мікроскопа для нейрохірурга, для вас, як для спеціаліста? Це ще одна технологія, яка також присутня в медичному центрі Діамед віднедавна. Операційний мікроскоп. Для будь-якого нейрохірурга це на сьогоднішній день інструмент, який значно розширює спектр хірургічних втручань. Для пацієнта це певною мірою гарантія високої якості хірургічного втручання. Якщо на сьогоднішній день ми говоримо про нейрохірургічні втручання, я ще раз повторюсь, то ці втручання повинні використовуватися обов'язково з мікроскопом. На сьогоднішній день нейрохірургія без мікроскопа – це нонс. Чи часто доводиться, можливо, заспокоювати пацієнтів під час втручань, коли ви бачите, що ніяких таких аж сильних ризиків немає, а пацієнти, все одно, я думаю, переживають, коли йдуть на якісь втручання? Без сумніву, всі лікарі, вони в деякій мірі повинні бути і психологами, і це не дарма існує вигляд, що лікар, він лікує і словом теж. Тому емоційний стан пацієнта, якесь налаштування після операції – це надзвичайно важливо. З досвідом, з віком, мабуть, це підсвідомо, я б так сказав. Тобто лікар має відчувати, що необхідно сказати пацієнту саме в той момент, коли це потрібно сказати. І від цього пацієнту набагато легше. Пережити це. Так, повернемося знову до технологій. Які перспективні технології очікують впровадження в нашому краї? Взагалі, що чекати лікарям, пацієнтам? Є багато ще технологій, які ми хотіли би впровадити. І зрозуміло, що це завжди таке відчуття, коли повертаєшся з якоїсь конференції великої, як правило, за кордоном, і бачиш, наскільки швидко впроваджуються ті чи інші технології. Відразу хочеться впровадити це в нас і розпочати, скажімо так, надання допомоги на якомусь іншому рівні відразу. Ясно, що це потребує певного часу, зусиль, але я в цьому плані оптиміст. Ми намітили певні кроки, і я думаю, що незабаром в медичному центрі Діамед з'явиться надсучасний апарат комп'ютерної томографії, згодом ще кілька діагностичних і лікувальних засобів. І з їхньою допомогою ми зможемо розширити, по-перше, спектр надання допомоги, а по-друге, зробити цю допомогу набагато більш якісною. Ще раз повторюю, наше завдання на сьогоднішній день надати
якісну допомогу медичну, таку, як вона надається, ну, для прикладу, в тих же Сполучених Штатах Америки. От якраз хочу вже перейти більше до розмови про вас. Обмін досвідом для лікаря, наскільки він взагалі важливий? Спілкування з іноземними, можливо, колегами, побачити, як вони працюють там, можливо, щось нове запозичити від них, щось передати навпаки їм від нас? Це відчувається завжди, ця ідея, цей дух, це прагнення до якогось вдосконалення, і ми, коли спілкуємося, то десь радіємо за своїх колег, але десь і по-доброму заздримо їм. І, зокрема, це і один із факторів того, що доводиться багато їздити і багато дивитися технологій за кордоном. Мені пощастило, я мав можливість стажуватися в Сполучених Штатах Америки, в Канаді досить тривалий час. І, власне кажучи, сама ідея міні-інвазивних втручань на хребті, вона запозичена в значній мірі із медичного центру в місті Вінніпек в Канаді, де я перебував протягом місяця. Минулого року я відвідував курси в американському Сент-Луісі, які також були присвячені останнім новинкам мінімально інвазивної хірургії. Це надихає, я б так сказав. Це дає додаткову енергію, додає оптимізму і ставить нові перспективи. Як кажуть, виходиш на одну вершину і бачиш наступну вершину. Доходиш до наступної вершини, бачиш ще одну вершину. Так і в медицині, так і в медичних технологіях. Я думаю, це ще один яскравий доказ того, що в медичному центрі «Діамант» працюють справжні професіонали. Де ви навчалися всім мінімально інвазивним методам? Саме за кордоном чи в Україні? Ну, без сумніву, багато методів у нас присутні і тут. І така технологія, як мікрохірургічна техніка. Я, наприклад, не уявляю собі роботу, ще раз повторюся, без мікроскопа. І роботі під мікроскопом я навчився тут, в Ужгороді. Можемо говорити, що школа нейрохірургії в Ужгороді одна із найсильніших. Але ми не можемо обмежуватися і ми не можемо стояти на місці. Навчання також було і протягом європейських курсів для нейрохірургів чотирьохрічних. Навчання було і зараз і в Німеччині нещодавно. Тобто це надзвичайно широка географія. Медицина, вона не має кордонів в сенсі навчання. Тобто це постійний обмін досвідом, тим більше на сьогодні, коли ми говоримо про нові технології, про можливість перегляду і самих операцій, а також можливість проведення конференцій за допомогою мережі інтернет, за допомогою цих технологій. Це значно розширює наші можливості навчання і значно розширює наші можливості обміну інформацією. Тому для навчання, я б сказав, зараз особливих проблем немає, тільки бажання доктора основним фактором. У підсумку нашої сьогоднішньої розмови, що б ще сказали, доповнили? Я б хотів звернутися до глядачів і сказати, що в контексті реформи охорони здоров'я на сьогоднішній день ми всі будемо мати свого сімейного лікаря, ми повинні мати свого сімейного лікаря. Тож я закликаю наших телеглядачів звертатися до сімейних лікарів, звертатися до фахівців вузьких і не намагатися лікуватися самому в тих випадках, коли ви не впевнені. Все ж таки, певний досвід, певні знання фахівців, вони завжди гарантують вам
ваше здоров'я, а це найцінніше, що у вас є. І тут в мене ще одне питання виникло. Наскільки люди, на вашу думку, готові до цієї медичної реформи? Наскільки для них це легко? Чи вони хочуть угоди, декларації підписувати з сімейними лікарями? Що можете сказати? Можливо, спілкуєтеся з колегами, можливо, із власних якихось спостережень? І наскільки це добре взагалі? Це нове для нашого суспільства, а будь-яка новина, вона спочатку зустрічається з певною обережністю. Угу. Але я переконаний, що ця технологія буде працювати, ця система буде працювати в Україні так само успішно, як і в інших країнах. Це не є якимось велосипедом. Ця система придумана і на сьогоднішній день вона ефективно працює. Тому нас чекає те саме. Я бачу позитив в цьому. Головне, бачите, я думаю, він обов'язково там буде. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, в ефірі була програма «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми Юрій Чумуляк, лікар-нейрохірург медичного центру «Діамед». Прощаємося з гостем. Залишайтеся разом на телеканалі «М-студіо».